Вже вдесяте поціновувачі інтелектуальних видів спорту збираються, щоб визначити кращого з кращих в шахах у Красному Лучі. І цей турнір обіцяє учасникам принести не менш запеклу боротьбу, ніж в інші роки. Ми почали проводити такі соревновання, чемпіонат міста по шахматам 2000 року, з декабря місяця. Турнір дуже цікавий, завжди він непредсказуемий буває, бувають виграші неожиданні. У молодых игроков, над сильными игроками. В общем, интересно, это очень наш престижный, очень важный для, вообще для нашего спорта турнир. Цього року випробовувати свої сили вирішили 16 гравців. Серед них є і титуловані спортсмени, і початківці. А так як це круговий турнір, кожен гравець повинен зіграти по 15 партій, не дивлячись на силу суперника і його спортивні досягнення. Суперники по кругу зустрічаються всі друг з другом. Это круговой турнир, все со всеми играют, все, кто тут присутствует, играют между собой, ну, в один день или второй, или третий день, между собой все встречаются, поочередно, по кругу. Здесь нет распределения, все в равных условиях. Звичайно ж, для таких серйозних змагань дуже важливим є суддівство. Володимир Біда вже протягом багатьох років виконує роль головного судді змагань. І з власного досвіду розуміє важливість своєї справедливої позиції до гравців. Ну, функції судді входять слідити за дисципліною учасників, за тим, як время израсходовано на часах учасників. Якщо у кого-то упав флажок, то треба немедленно сообщити, що ви проиграли там по времени, у вас стекло время. Любые конфликты, споры разбирает судья, он отвечает за справедливое решение в том или ином случае, потому что бывает путают правила игры, участники соревнований бывают не так квалифицированы в правилах, поэтому приходится судье подсказывать или вмешиваться, или принимать какое-то решение серьезное. Поэтому все на совести судьи. Володимир Біда ще, як керівник шахово-шашкового гуртка, вважає, що змагання такого роду дуже важливі для розвитку інтелектуального виду спорту в Красному Лучі. Та впевнений, що зараз, як ніколи, потрібно зацікавлювати молодь у шахах. І на це скеровує свої подальші плани. Щоб більше молоді участвувала, сильні ігроки, воспитанники моєго кружка шахматно-шачного 23-го числа, щоб вони участвували зі взрослими і получали розряди, виконували нормативи і побіждали. Володимир Михайлович запевнює, що кожен турнір приносить гравцям багато адреналіну та приємних сюрпризів. Ніколи не знаєш, як поступить суперник та яку комбінацію вибере наостанок. Тому головний суддя змагань висловив перед початком турніру корисне побажання. Боротьби, цікавих ідей, і воплощення всіх своїх замислів на шахматній дошці. Звісно, кожен щось придумав, якийсь дебют буде грати цікавий. Что-то хочет навязать сопернику свое новое, интересное, необычное, какой-то сюрприз приготовить кому-то. Поэтому, чтобы все это реализовалось у каждого игрока, все планы, чтобы сбылись. Після виснажливих партій, кожна з яких тривала близько години, призові місця розподілилися таким чином. Володарем першої нагороди виявився Олег Хацкевич. Другу позицію посів Микола Маслянко. Третє почесне місто дісталося Віктору Карлюку. Анна Скоробагатова, Ігор Мухін. Новини. Телекомпанія «Луч».